Вітаю! В ефірі «Тема дня» на ЮА Чернігів, в студії Юлія Найда. Питання про ліквідацію районних у місті Чернігові рад буде винесено на найближчу сесію Чернігівської міської ради. Сесія відбудеться 25 червня. Отже, чим викликана така ідея припинити діяльність районних у місті рад і наскільки вона є доцільною та обґрунтованою? Про це сьогодні в студії «Тема дня» ми будемо говорити з нашими гостями, а це Володимир Грецький, голова Деснянської районної у місті Чернігові ради, Тетяна Сергієнко, депутатка Деснянської районної у місті Чернігові ради, та Олександр Мельник, експерт з фінансових питань. Вітаю вас в студії. Ми сьогодні анонсували, що участь в ефірі візьмуть представники Чернігівської міської ради, але за дві години до ефіру нам надійшла інформація, що з міської ради прийти ніхто не зможе. Також сьогодні ми чекаємо на телефонну розмову з головою Новозаводської районної у місті Чернігові ради Тетяною Кузнецовою-молодшою. І зараз хочу ще раз нагадати, що ми працюємо наживо, тому якщо у вас будуть виникати питання, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Якщо у вас є бажання дивитися прямий ефір, не тільки по телебаченню, ви можете робити це і на нашому сайті cn.suspilne.media, на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці UA Чернігів та на нашому YouTube-каналі. Свої коментарі, запитання ви також можете залишати і там. Отже, районна у місті Чернігові рада. Пане Володимире, що це за ланка? Яка її функція? Функція залежить від повноважень, які делегувала міська рада, Чернігівська міська рада. Тобто тоді, коли вони створювалися, це був розподіл функцій для того, щоб не перезавантажувати Чернігівську міську раду. Частина функцій була передана районним радам. Яких саме? Тобто благоустрій території, служба справ дітей, соцзахист. Ну, тоді на початку було дуже багато функцій районних рад. Тобто благоустроєм території міста займались районні ради. Я можу навіть пояснити, чому. Тому що місто було наповнено великою кількістю працюючих підприємств, де працювало багато людей. І міська рада займалася, так би мовити, стратегічними питаннями розвитку міста, ну, по нинішньому, там, створенням робочих міст і так далі, і так далі. А от територіально те, що утримання території в належному стані, це функції були передані на районні ради. Пане Олександре, скажіть, а чимось відрізняється функція депутата міської ради від функції депутата районної у місті ради? Я хотів би доповнити колегу. Так, ну, якщо говорити про те, коли утворювалися районні ради міста Чернігова, тоді вони так називалися, 40 років тому, то районні ради керували освітою міста, тобто школами, дитячими садками. Районні ради керували житлово-комунальним господарством повністю міста, благоустроєм міста, всіми іншими питаннями. Тобто на той час у районних рад було більше повноважень, ніж у міських рад, міської ради. А на сьогоднішній день міська рада потроху відбирає повноваження у районних у місті рад, і фактично районні у місті ради справді залишається їм тільки соціальний захист, а також питання опіки і піклування за дітьми, реєстр виборців, ведення реєстру виборців, архітектура приватної забудови міста і, мабуть, все. Да? Ось так, такі у них повноваження. Тобто така вже різниця залишилася? Фактично повноваження відібрали. Інше питання, що районні у місті ради їх не чинили спротив, коли у них їх відбирали. Бо закон передбачає, міська рада може переглядати повноваження районних у місті рад, але за згодою районних у місті рад. Якби районні у місті ради говорили ні, ми хочемо далі виконувати ці повноваження, тоді б їх би, можливо, і почули. А так, що пропонувалося відібрати, ну, забирайте. Ось така була згодницька позиція. Це не тільки в цій каденції, це почалося ще в минулій каденції. Я просто нагадаю, благоустрій міста здійснювався ще в минулій каденції, і тоді міська рада укрупнила своє управління житлово-комунального господарства, тепер за все відповідає міська рада. Моя колега Оксана Льчук спілкувалася з депутатами районних у місті рад. Вона запитувала їх щодо доцільності припинення діяльності цих органів. Пропоную сюжет.
категорично проти ліквідації районних рад, тому що я вважаю, це більше представлення мешканців через депутатів районних рад. Вони зможуть більше, ну, якісно захищати права мешканців міста Чернігова. Також я вважаю, що депутати районних рад більше працюють на округах, тому що депутати міської ради, вони, ну, більш, як кажуть, зайняті, до них дуже важко достучатися. Да? Навіть мені, як депутату районної ради, теж буває дуже важко кудись звернутися, щоб вирішити дане питання. Особисто для мене, да, статус депутата дає таке право, що я можу звернутися, наприклад, з якимось проблематичним питанням, да, до влади, щоб його як можна швидше вирішити, якісно, і щоб був результат. При виборах з деяких округів в місті Чернігів міські депутати вийшли по два, по три депутата, а з якого жодного. Наприклад, район Подусівка, там де декілька депутатів, і центральні райони міста, нема жодного. І якщо б не депутати районної ради, ці люди залишилися повністю без представників і без уваги. Інше, якщо взяти депутатів міської ради, то основна частина депутатів – це керівники комунальних підприємств і підприємств малого і середнього бізнесу. Це люди дуже зайняті важливою і надважливою роботою. І часто густо навіть мені як депутату до них неможливо попасти, не кажучи вже про простих звичайних громадян. Людям обичним, щоб прийти до депутата міської ради, вони постійно, ну, більшість із них – це бізнесмен. Мене там начальники комунальних підприємств, у них немає, ну, часу спілкуватися з людьми. Я вважаю, що потрібно раду оставляти, раз ради поки що, і плюс увеличити повноваження, тобто збільшити фінансування на благоустрій, тому що частні дома. Практически їх ніхто не, ну, дороги там не роблять, тому що там, ну, как бы, ну, я думаю, що позиція може бути депутатів міських рад, що там мало виборців, там частний дом, лучше вони зроблять там возле 9-этажок, там дороги, все із цього. Частні дома віддали нам. От, і ми стараємося, ну, фінансування, на жаль, не вистачає. У нас вже був прецедент, були прецеденти, коли ліквідовувалися районні міські ради, але ж ці обласні центри зараз ставлять питання про повернення такого інституту, як районна в місті ради. Справа в тім, що у нас народ може висловлювати свою думку, доручивши і через вибори депутату місцевому. Інше питання. Якими правами, якими зараз повноваження наділені самі ради. Пане Володимире, наскільки цю ідею щодо припинення діяльності районних місті рад реально втілити в життя? Якщо є бажання і депутати районних рад на це погодяться, а я би більше сказав, депутатський корпус міської ради по партійній вертикалі, це все буде узгоджено, то, звісно, припинів не буде. Але я вважаю, що це недоцільно з цієї точки зору, що ми звужуємо представницькі функції. Я вже не хочу входити там в законодавчу площину, як це повинно відбуватись, от, ну, тому що нема представників міської ради. От, але з точки зору управління територією містом, це буде зменшення можливостей. Тобто районні ради – це можливості доносити інформацію від виборців, від людей, за кошти яких ми утримуємось, до депутатів районної ради. Депутати районної ради так само можуть передавати по партійній вертикалі депутатам міської ради і приймати якісь рішення. І так само інформація може опускатись вниз. Вибачте, я ще хотів би зазначити, що будуть вибори чи не будуть, це ніяк не стосується управлінського персоналу сучасних районних рад, тобто мене персонально, депутатського корпусу і так далі. Ми допрацюємо свій термін. Коли цей термін закінчиться, тут вже якби зараз існують різні думки, там може в кінці цього року можуть бути дострокові місцеві вибори.
От, як і парламентські, до речі. А юридично тобто це питання, що ви будете продовжувати займатися? Це не ми будемо займатися, це Верховна Рада буде це вирішити. Да. Але те, що це нас не стосується, ми зараз захищаємо або висловлюємо свою думку про структуру, яку не можна зараз от просто так знищувати. Тому що треба проаналізувати все. Пані Тетяно, щодо того, щоб припинити діяльність цих рад, чи потрібні громадські слухання? Я вважаю, що потрібні. Це збалансує думки, бо міська рада сповістила, і що це визиває економію коштів, що районні ради не потрібні, а наша думка залишається за кадрами. Ми могли б виступити і розповісти, поспілкуватися. Пан Володимир вже почав говорити, які наслідки матиме, що ви можете додати, які наслідки матиме припинення діяльності цих рад? Ну, зменшення представницьких функцій, як казав уже Володимир Миколаївич. Діло в тому, що депутати майже працюють на округах, бо більшість їх мешканців спілкуються, бо їх набагато більше. Тобто 42 – це Деснянська районна рада, 36 – в Новозаводській раді. І тому це збільшує представницькі функції і збільшує, до кого звертатися. І ми маємо право звертатися з депутатськими зверненнями, з депутатськими запитами до будь-якого підприємства і вирішувати питання дуже швидко. Пане Олександре, а як ліквідація таких рад відповідає, наприклад, проведенню децентралізації в Україні? Ліквідація районних у місті рад – це повноваження міської ради та міської громади. До децентралізації це не має відношення, бо це внутрішнє питання міста, як організувати систему управління містом. Хотів би лише під те, що колега сказала, да, депутат міської ради і депутат районної місті ради мають абсолютно рівні повноваження. Єдине, і утримання депутата громаді не коштує ніскільки. От кажуть, чим менше буде депутатів, тим буде дешевше. Ні, депутати здійснюють свою діяльність на громадських засадах. Єдине, що в міської ради, у депутатів міської ради є можливості корупційні, а у депутатів районних у місті рад цих корупційних можливостей немає. Тому що вони... Тому у них не ділять землю, не будують. Чому всі бізнесмени, як говорили там колеги в сюжеті, да, бізнесмени йдуть у міську раду, а не районну в місті раду? Повноваження ж однакові. Або в сільську раду. Чомусь вони йдуть в міську раду. Да? Тому в цьому питання. І справді у них немає можливостей. Я нагадаю, що за радянських часів міська рада була більше 100 депутатів. Районні у місті ради теж більше 100 депутатів. Тобто можливість звернутися до депутата була у людини більша. Якщо зменшиться кількість депутатів в місті Чернігові загалом зі 120 до 42, то це виходить, я колись рахував, коли був депутатом міської ради, мені, щоб зустрітися, у мене був округ 10 тисяч виборців, щоб зустрітися з кожним виборцем, потрібно кожного дня було займатися депутатською діяльністю, і тільки тоді я по півгодинки кожному зміг би приділити. Ось і результат. У виборця просто не буде можливості звернутися до свого представника. Бо це об'єктивні речі, які є в часові обмеження. Да? Але є ще одна причина щодо припинення існування районних міст і Чернігові рад. Зараз пропоную коментар міського голови, який він надав нашим колегам з бюро новин. Економія грошей. Саме так він обумовлює припинення існування районних міст і Чернігові рад. Для гармонійного, повноцінного управління містом достатньо сформованої місцевої влади у вигляді виконкому, сесії обраних депутатів саме міста і міського голови, і відповідних структурних підрозділів. Для того, щоб розбудовувати партійні структури, ми фактично сьогодні і використовуємо бюджетні кошти. Це абсолютно ненормальна ситуація. Пане Олександре, як до експерта фінансів питання зразу, якою буде фінансова економія? Хотів би зразу зазначити, в бюджетах районних і місцевих рад немає видатків на утримання партійних апаратів. Я пропонував би міському голові просто знайомитися з бюджетами. Немає там такого утримання, розвиток, як він сказав, партійних структур. Це перше. Насправді, от я зробив маленьку собі аналітичну довідку, Чернігівська міська рада, є таке
функція видатків в бюджетах місцевих будь-якому державне управління. Тобто це заробітна плата працівників, опалення, комунальні послуги, утримання приміщень, ремонти, меблі, автомобілі, водії і так далі. Все, чим забезпечує діяльність. Так от, в бюджеті Чернігівської міської ради видатки на утримання апарату міського голови і його виконавчих органів обходяться громаді в 95 мільйонів 746 тисяч. Утримання двох районних у місті рад на ті самі видатки, тобто апаратів Деснянської і Новозаводської ради, разом виходять 52 мільйони 320 тисяч. Тобто, якщо є питання в економії, і в цьому є мета покращення системи управління міста, то я пропоную ліквідувати міську раду, передати повноваження в районні місті ради, і ми зекономимо 95 мільйонів. 95, не 52, а 95, майже вдвічі. А якщо вже, ну, так, це ж міський голова запропонував говорити такими через посмішку, да? Бо це не серйозно, те, що він говорить. Це маніпуляція очевидна. Якщо серйозно говорити, то якщо є мета зекономити, я можу показати кілька напрямків діяльності міської ради, от з тих 95 мільйонів зменшити на 85, наприклад. Давайте і ми зекономимо 10 мільйонів. Це набагато більше, ніж вони зекономлять шляхом реорганізації системи управління, яка існувала 40 років у місті Чернігові і ефективно існувала. Зекономивши там, ну я не знаю, які це. Давайте про економію поговоримо трішки згодом. А зараз у нас телефоном на зв'язку Тетяна Кузнецова-молодша, голова Новозаводської районної в місті Чернігові ради. Пані Тетяно, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в п'ятницю, минулу п'ятницю відбулося пленарне засідання Новозаводської районної в місті Чернігові ради, під час якої розглядалося питання щодо припинення діяльності районних у місті рад. Скажіть, будь ласка, як відреагували депутати? Так, я доброго дня. Значить, на засіданні голів депутатських фракцій і груп, а тоді на планер, на засіданні вже на пленарному, яке відбулося 14 червня цього року, депутати одностайно прийшли до висновку щодо недоцільності припинення діяльності районних у місті ради наступне скликання та в подальшому. Ну, головні обґрунтування, які звучали, це необхідність рахувати ряд законодавчих, організаційних та фінансових аспектів. Наприклад, законодавчі аспекти, це зазначалося, що ліквідація районних у місті рад суперечитиме основним засадам Європейської хартії місцевого самоврядування, в якому зазначається, що муніципальні функції, як правило, здійснюються переважно тією владою, яка має найтісніший контакт з громадянином. Що стосується організаційних аспектів, базовий закон вказує на те, що встановлена система перерозподілу переповноважень у системі місцевого самоврядування, завдяки якій можна досягнути максимальної ефективності реалізації взагалі інтересів громадян міста. А наразі міська рада має можливість звільнитися від питань поточного характеру та зосередитись на головних стратегічних питаннях. Що стосується економічного аспекту, скажімо так, що практика свідчить про те, що скорочується лише районна рада як представницький орган, депутати, які працюють на громадських засадах, тобто велике утримання вони не потребують. Посадові ж особи, служби у справах дітей, управління праці та соціального захисту населення, територіальних центрів переходять на інший рівень оплати, тому що підпорядковуються вже міській раді. Ну і ліквідація районних рад, на мою думку, віддалить органи місцевого самоврядування від кінцевих адресатів усіх муніципальних функцій, тобто мешканців, від мешканців територіальних громад. Пані Тетяно, ви будете писати якесь звернення офіційне на Чернігівську міську раду? Так, дійсно, на сесії було вирішено і вже готово, ми будемо направляти.
Я вам дякую, що ви телефоном з'єдналися з нашою студією. Дякую за участь в ефірі. Ми продовжуємо далі говорити. Все ж таки, що буде ліквідовано, якщо пані Тетяна сказала, що управління залишаться, люди будуть працювати, але вони перейдуть під порядкування міської ради. Знаєте, з самого початку я б хотів би зазначити, що коли почалася розмова, ми зразу запропонували створення робочої групи, яка би проаналізувала всі законні підстави, проаналізувала повноваження, які виконує районна рада, проаналізувала витрати. Бо зараз от розмова йде про якусь економію, вона йде на словах. Тобто, якщо відверто, то а яка відповідальність? Ну, сказали, буде якась економія. А коли ліквідують і економії не буде, що далі? Тобто, наприклад, люди, апарат залишиться, перейде підпорядкування. Я зараз перейду до цього питання. І тому ця робоча група проаналізувала ці всі питання, і тоді вона могла винести якийсь свій вердикт. Більш того, я хочу сказати, аби районним радам додали, або хоча б дали фінансування те, яке ми просимо по мінімуму, то і якість послуг наблизилась би як мінімум до приватного сектору. Це першочергове. Прибирання снігу, прибирання приватного сектору. Це дуже актуально, але на цей рівень воно не підіймається. Тобто ми зараз розглядаємо, знаєте, питання плюс-мінус, плюс-мінус, а потім буде робоча група, яка буде думати, а що ж ми натворили. Тому треба спочатку створити робочу групу з представників міської ради, представників районних рад. Теоретично можна навіть запросити громадськість або там фінансових експертів, які би все розклали по полочкам, і це би перейшло. Управління переходить під порядкування міської ради. Значить, посадові оклади збільшуються, надбавки збільшуються, і все таке інше збільшується. Фінансування також збільшиться. Так, да, і це впливає на утримання цих рад, на бюджет. Тоді щодо економії питання. Так от, я знов про що кажу. Якщо всі економісти і математики розуміють, що порівняти можна одну табличку з даними, паралельно іншу табличку з цими даними, і потім, коли яка сума виходить, тоді було зрозуміло. Вибачте, а так розмова йде, одні думають одне, інші думають про інше, а співпраці отакої нема. Це іще, щоб я хотів зазначити. Я взяв деяку аналітику по містам, де, в принципі, таких рад нема. Тобто, я до чого веду? Якщо рад не буде, то треба або зараз почати створювати якусь іншу систему представницьких органів на місцях, тобто органи самоорганізації населення, ОСББ так само, яким би міська, навіть не міська рада, а це ж бюджет міської ради, да, тобто бюджет платників податків, перенаправлялись якісь би фінансування з міського бюджету, щоб вони утримували, слідкували, бо управляли цією територією. Тоді би можна було і таку функцію розглядати. Електронне самоврядування так само можна розглядати. Але розмова про те, це ми закриваємо, і у нас буде якась економія, навіть не рахуючи, не співставляючи таблиці, не аналізуючи, вибачте, якби маніпуляція. А у нас є ще коментарі депутатів районних у місті Жернівої ради. Депутати районних рад, вони за свою діяльність не отримують жодної копійки. Це все на волонтерських засадах. Тоді куди ж йде фінансування, яке виділяється на раду? А основна частина фінансування виділяється на два основні управління. Це управління соціального захисту і управління у справах дітей. Згідно тарифних сіток, то оклад у міських чиновників, він набагато вищий, ніж у районних. І якщо це буде просто адміністрація міста, то вже автоматично співробітників цих управлінь треба підвищити заробітну плату. А тут ми бачимо навпаки не економію, а збільшення. Винесла нам міська рада дані, що 12,5 мільйонів – це буде економія. Справа в тім, що депутатський корпус немає, в районних радах немає свого депутатського фонду, всі за виключенням голови першого заступника районних рад працюють депутати на громадських засадах, а всі відділи, котрі міськрада пропонує об'єднати, чи в адміністрації, чи в другі органи управління районам, це потрібно буде підвищувати
чиновникам, посадовим особам заробітну плату. Тут хочуть убрати депутатів, також голову, заступника – це 4 посади. Ну, 4 посади, які оплачуються. Голова, заступник, керуючи справами і другий заступник. 4 посади, все. Остальні всі люди залишаться. Пані Тетяно, ви говорили, що є у вас якісь рекомендації, як можна зекономити. Навіть говорили, коли спілкувалися з моєю колегою. Так, я знаю, що громадськість, громадські організації пропонували запровадити прозорий продаж не тільки на приватизації, на малої приватизації, а також на продажу прав з реклами, на оренді комунального майна, на оренді землі, на продажу землі. Все можна, там, де є більша конкуренція, там є збільшення надходжень до міських бюджетів. А також знаю, була пропозиція на допорогових закупівлях знизити порог, і була проведена аналітика, яка надавалась міській раді, і там зовсім не проходить економія, бо закупівлі проходять майже всі напряму, без застосування аукціонів і конкуренції. Там, де є конкуренція, там є економія, ну, через прозоро. Пане Олександре, хоча б один з прикладів, які ви можете навести, як зекономити? Ви говорили про 10, хоча б один. В міській раді? Ну, можна дивитися на видатки, які є в міській раді, і по всім видаткам пройтися. Я думаю, там більше, ніж на 12 мільйонів можна знайти. Але це маніпуляція. Економії не буде жодної. Це правда. Не тому, що заробітні плати в міській раді працівників більші, а тому, що від того, що пересунеш трошки тумбочки, обсяг їх площі не зменшиться. Це справді політичне питання, яке підміняється навмисно економічними ніби аргументами. Міський голова хоче бути одноосібним власником міста. Зміни до Конституції України, які передбачалися, вони передбачали префектів, які будуть в тому числі здійснювати нагляд за місцевим самоврядуванням. На сьогоднішній день у міського голови немає, хто за ним наглядає. У прокуратуру ці функції забрали, префектів не створили, він умовний цар у місті Чернігові. Йому заважають тільки 2 голови районних у місті рад. Ось в цьому є політична мета ліквідації районних у місті рад. Ніхто не думає про людей, ніхто не думає, як звернутися до депутата. Просто потрібно забрати ще 2 органи місцевого самоврядування, щоб була тільки міська рада. В ідеалі для Владислава Анатолійовича ще й депутатів міської ради ліквідувати, щоб він був один і всім розпоряджався сам. Економіки там немає жодної. Я готовий говорити по бюджету конкретно міської ради міста Чернігова і показувати там, де справді є можливості для економії. Ці вартісні ремонти, які проходять поза прозоро в міській раді, там можна зекономити мільйони на кожному ремонті. Де вони? 95 мільйонів. 15% зекономи, буде тобі 12 тих мільйонів, яких комусь не вистачає на ще 500 метрів ремонту дороги. Так, наприклад, дані по якій громадські дані, 17 розпорядників міської ради зовсім не використовують аукціони на порогових закупівлях. На жаль, час нашого ефіру спливає. Отже, пане Володимире, вам як голові Деснянської районної у місті Чернігові ради слово наостанок. Ми були присутні на всіх 6 комісіях, які засідали. І з 6 комісій 3 комісії прийняли комісії депутатів міської ради. Перед сесією вони проводяться, розглядаються ці питання, які винесені на пленарне засідання. То 3 комісії прийняли питання розгляду на сесії, тобто вони не визначились. От. А 3 комісії прийняли рішення зняти з розгляду. Отже, як тобто, ваш вердикт? Проголосують чи ні? Вердикт буде якесь голосування. Відверто не хотілося б виносити ці всі обговорення на сесію, на камери. Я за те, що ми всі мешканці міста. Ну, для чого нам оці всі політичні, там якісь ті самі маніпуляції, маніпулізація влади і так далі. Нам треба працювати. Я от якраз про приклад, в Хмельницькому комітет самоорганізації населення входить в структуру міської ради. В Черкасах відділ розвитку конкуренції, управління власності. Отже, ви все це будете пропонувати? Да. Тобто, я кажу, це структура міських рад. От. І вони цим займаються. І, в принципі, на 40% міська рада повинна думати про розвиток економіки в місті Чернігові. Простіше, про створення робочих місць. Я дякую, що ви завітали, але, на жаль, час теми дня на сьогодні сплив. Як буде розвиватися події і як буде вирішуватися дане питання, слідкуйте на телеканалі ЮА Чернігів за новинами. А на сьогодні це все. Такою була тема дня. В студії працювала Юлія Найда. На все добре.